Друзі, отже, кілька слів по формату змагання. На колективі представлю тих людей, які будуть судити сьогоднішнє змагання. Тренер та суддя, чемпіон світу з велоспорту на треку Олександр Клименко. Давайте привітаємо вашого пуску, друзі. Суддя сьогоднішніх змагань Володимир Наводщиков, опуски. Суддя сьогоднішнього змагання Анна Стороженко, ваші аплодисменти. Судді Ігор Попович, опуски, аплодуємо, аплодуємо всі. Геннадій Селезньов. Вероніка Селезньова. Леонід Гвоздецький, Вікторія Коржова, Євген Панік та Олег Прохоренко. Отже, це люди, які будуть пильно стежити за перебігом змагання. Формат змагань у нас дуже простий. Перший учасник стартує з лінії старту, їде по трасі, яка є абсолютно гарно розмічена, згідно стандартів, згідно правил. Ось тут робить коло перше, проїжджає ще раз коло і маємо ось тут фініш. Між з кожним учасником 2 хвилини від між стартами. Тому ми бажаємо всім хорошого, гарного заїзду. Ми всі проїхали чесно, спокійно і, звісно, без травм. Ми сьогодні зібралися для того, щоб позмагатися в першу чергу з собою, зі своїм тілом та показати свій здоровий дух. Адже бійці, чия воля сильніша за тіло, саме такі беруть участь у Invictus Games. Отже, ми готові розпочати, товариство. Слава Україні! Слава нації! Україна! Отже, перший учасник до заїзду готовий, але ми підтримуємо всіх учасників, абсолютно всіх. Гучно, голосно, підтримуємо всі. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Всі, підтримуємо гучно, друзі, підтримуємо кожного учасника. Отже, першим на заїзд поїхав Володимир Бичков, за ним зараз буде стартувати Андрій Зигар. Від'їжджає до фінішу Ілона Дерево, давайте підтримуємо Ілону, підганяємо її, ще. Ілоночка, ти молодець, давай, ще. Секунд до старту Микола Сипливий, підтримуємо пана Миколу, опускаємо, гучно, вперед, ще. Пані Ілона, розкажіть, як ви тут опинились, чому і що вас мотивувало до участі? Тут я опинилася завдяки, скажімо, своєму чоловіку, який мотивував мене до цього, поступово трошки чекав прийняти участь в змаганнях, якщо я не погоджувалася зразу. Це було рішення спонтанне за 2 дні до закінчення регістрації учасників змагань. Так я і з'явилась тут. Ви їхали, самі себе фінансували фактично, забезпечували поїздку. Це все за свій рахунок. Скажімо так, дещо із речей, які потрібні були, самі необхідні, це все за свій рахунок. У вас сьогодні є група підтримки або хтось з вами приїхав? Саме головне, моя підтримка – це мій чоловік, який також приймає участь в цих змаганнях. Ви разом з чоловіком? То? Так. Він вже приймає в 4-й раз участь в змаганнях, ну я вперше. А ви військова діюча чи ветеранка? Я на даний час діюча військова. Яка частина? А, 42. А чоловік, ви разом служите? Ні, ми не разом служимо. Чоловік зовсім інший. Як вам дистанція давалася? Все-таки жінка, я не хочу там акцентувати на гендерному питанні, але ну, організм у нас дещо не такий витривалий, як чоловічий. Ну, змагання вдалися важко. Так, як я ніколи не каталась на роверах, це вперше я сіла на цих змаганнях, що мені було ще важче, скажімо.
Але я почала задоволення, тому що траса хороша, погода чудова. І головне не результат, а участь. Тут іде відбір. Якщо ви не пройдете відбір, це дуже вас засмутить? Ні, зовсім ні. Я взагалі рахую, що має, скажімо, виграти та людина, яка дійсно заслуговує, якій це вкрай необхідно. От, я за це тільки рада буду. А чоловік вже виходив на трасу? Ні, він не змагається в велоспорті, він на даний час, сидячи в волейбол, приймає участь. Зрозуміло. Взагалі, чи потрібно такі події і чи вони до чогось мотивують? Обов'язково. Це насамперед для тих, хто отримав травму, це стимул до життя. Так як вийшовши звідти і вже втративши своє здоров'я, вони лишаються один в один, нікому не потрібно. Без роботи, без якоїсь там моральної, фінансової підтримки. І вони угнітаються і, як то кажуть, можуть себе довести до край важкого стану. А це мотивує жити. Тут зустрічаєш однодумців, зустрічаєш таких, як сам, і от стримуєшся до побіди. Це обов'язково треба, чим побіди. Користуючись нагодою, що б ви побажали б своїм побратимам військових і цивільним людям? Землякам, принаймні. Жити сьогоднішнім днем, радіти і підтримувати друзів. Зігра готується до заїзду Євген Ісаєв. По трасі можна також спостерігати. Отже, давайте зараз будемо підтримувати першого учасника. Володимир Пучков першому, як правило, найважчий, тому що він відкриває змагання. Отже, давайте Паторов. Від ваші аплодисменти, підтримуємо Андрія, підтримуємо! На сьогоднішні змагання зареєструвалося 30 учасників. І вони будуть брати участь, і всі проїдуть цю дистанцію. Нагадаємо, що сьогодні не буде переможців чи переможних. Сьогодні кожен змагається сам з собою, з власним тілом і показує свою. Чому ви вирішили приймати участь? Ви, по-перше, з травмою. Ви могли не йти, чому ви вирішили? Не тому, що спорт – це чим я живу, так, фактично. Це для нас, це ж, напевно, все. І, тобто, я люблю велосипед. А по життю ви чим займаєтеся? Спортом і так. Так, як всі. Скільки вам років? 33. Звідки ви? Біла Церква. А сюди приїхали спеціально для Ігор Заскорений? Так. Вас хтось відрядив, чи це ваше власне бажання? Власне бажання. Олександр Прокопенко. Доброго вечора, ми з України. Давайте підтримуємо на останніх метрах дистанції. Андрію, ще. Сильніше, ось він фініш. Ще, підганяємо Андрію! Молодець, ваші обувки! Бачимо на фініші Олександра, аплодуємо! Олександра! Ми вважаємо, що зараз дасте сильний підсумок і покажете, як правильно і швидко пропозиція на велосипеді. Мені відповідається, то дихові десь 9,5. Для вас це результат? Непогано. Якщо не пройдете відбір, то... Ні, не сильно. Так станеться. А про службу кілька слів про себе. Я Українська пані Ірина, аплодисменти! Я отримав поранення. Ну, а так, то... А сьогодні травма? А сьогодні не травма, дає про себе знати. Ніяк. Ну, а так... Підтримуємо нашого учасника, на фініші, друзі! Успіху вам в будь-якому випадку! Перемог на всіх фронтах! Це Андрій Перетовчук, аплодисменти! Ми підтримуємо Андрія! 42 роки цьому спортсмену.
Ну що, що, пускай, вперед, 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 вперед.